Волинський національний університет імені Лесі Українки. Луцьк 2021. Оце справжня історія і це визнання нашого краю. Ось він, довгоочікуваний 14-томник. Вперше за останні півстоліття видали повне зібрання творів Лесі Українки. Без жодної купюри і цензури. Усе, що вдалося знайти у доробку письменниці. Вперше такий науковий амбітний проект народжувався і зреалізований саме тут, на Волині. Кожен том присвячений окремому напрямку творчості. У книгах зібрали не лише драматургію та прозу. Тут і листування, і переклади, а також критика, невидані рукописи та чернетки. Не тільки наш паспорт в Європу, це ще й наш український паспорт. Це видання свідчить, що ми зрілі і в усвідомленні того, яку ми мали спадщину в особі Лесі Українки, але ми свідомі в тому, що ми є тим поколінням, яке вже може прочитати ці тексти. Видання підготували та опублікували коштом держави. На це спрямували 10 мільйонів гривень. Та вклалися, розповідають науковці, у 6. Надруковано поки 1500 примірників. Отже, вони не будуть продаватися і в реалізацію таку роздрібну вони не підуть. Всі ці книги будуть передані бібліотекам, тобто всім публічним бібліотекам, також бібліотекам закладів вищої освіти державної форми навчання. Лесенвиш має особливі права на це видання. В університеті працюють над можливістю друку додаткового тиражу. Тоді 14-томник можна буде придбати у книгарнях. Та кожний охочий уже має можливість читати всю Лесю в онлайні. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.